реально, що Бог один, і посередник між Богом і людьми – це Ісус Христос. Скажіть, хто віддав, крім Христа, себе на розп'ятті за нас? Хто проливав свою святу кров за нас? Хто взагалі достойний стати спасителем? Апостоли. Але без Христа вони би нічого не змогли. Вони так само були спасені Христом, коли прийняли Ісуса Христа, коли визнали Його як Господа, коли Петро сказав, ти маєш глаголи, тобто слова вічного життя, коли Ісус Христос сказав, коли учні деякі відійшли, Він каже, чи ви не хочете відійти до апостолів, сказав. А Петро сказав, куди нам іти? Ти маєш слова вічного життя, куди? Нам нема до кого йти. І це є істина, це є правда. І тому каже Писання, що один Бог і один посередник між Богом і людьми – чоловік Ісус Христос. Ісус Христос, Він на 100% Бог і на 100% був людина. Він відчував болі. Коли Він був на хресті, коли Його розпинали, Він відчував собі